Вітаю дорогих телеглядачів! В ефірі програма «Слобожанщина Слово». Знову ми з вами тут, на вулиці Римарській 7, в студії «Колес ТВ». Сьогодні ми зустрічаємося з почесним громадянином міста Люботина Олександром Кібальником. Олександр Георгійовичу, от одразу мені потрапив такий ваш вірш в книжці «До родини». Це збірка 2011 року. З тих пір ми з вами і не бачились. Так от такий вірш: «Дорогі земляки, в солов'їних гаях я стою поміж раю та неба, а думки, мов лелеки, неспинно за обрій летять. Краю мій, я в сердечнім поклоні до тебе, всі турботи твої в мені щемом нестерпним бринять. До нестями благаю щоденно крилату надію, щоб був мир на землі, а в душі не згасало тепло. Дорогі земляки, хай вас сонце рідненьке зігріє, я в молитвах за вас, щоб всього у достатку було. Вірю я, поведе нас Господь до жаданої долі і наснаги пошле, ще й розвіє, як попіл, біду. Дорогі земляки, хай хліба колосяться у полі і лягають на стіл, де і я свою крихту знайду». От з тих пір, з 11-го року, багато написалось. Я працював над дитячою книжкою. Це буде україномовні вірші для малечі, з ілюстраціями в кольорі. Це дитячі віршики і загадки для дошкільного і початкового шкільного віку. От бажаю. На якій стадії ця ваша робота? Оця якраз робота верстається, і вона готується до друку. В якому видавництві? Ще не знаю. Це головне, ще знайти кошти, а до друку вона зараз готується. Буде в мене верстка вже на руках, і тоді я вже піду по друкарню. Олександр Георгійович, що змінилось у вашій долі? Ви також викладаєте фізкультуру, так? Я також ходжу до залу, я професійний тренер, почти 40 років працюю, підготовив 8 майстрів спорту з важкої атлетики, сам майстер спорту, син майстер спорту, чемпіон України, неодноразовий переможець міжнародних змагань. І от він зараз іде моїм шляхом, а я як пенсіонер вже теж кожного дня в залі і співпрацюємо в місті з сином. Зрозуміло. Ну, я не обмовився, це все одно школа, спортивна школа чи… Ну, це колектив, спортивний локомотив у нас в Люботині від залізниці харківської. І от зал нормальний при технічній школі. Ми там працюємо. Все виходить, хлопці є добрі. На підході ще пару молодих майстрів спорту. Я сподіваюся, в цьому році вони будуть вже знані такі спортсмени. Змагатись, да, за перемоги, так? Да. Олександр Георгійович, скажіть, будь ласка, а от лірика за цей час писалась? За лірика ці 4 роки, так. Да. Менше писалась. Бо у нас така геополітична зараз скрутна обстановка в країні, що більше як-то на таке пафосне тяне. Ну я от хочу зараз вам презентувати зовсім новий вірш, написаний буквально вчора. Це я присвячую нашому слобожанському, одному із самих відомих поетів, на жаль, його з нами зараз нема, це Степан Сапеляк, лауреат Шевченської премії, в'язень брежнівських таборів. І от я йому присвятив вірш. Дозвольте вам прочитати. Пане Степане, ти чуєш чи бачиш, віщий вогонь не змарнів і не згас. Ти його гідно проніс через хащі і встановив на високий парнас. В образі цім із здобутки, із плата молодість вилилась в табірний стрій.
Мудрість безхмарна в тобі від Сократа, гордість проста від Тарасових мрій. Вистояв ти, не схилився у лавах, витривав смуту, пройшов до мети через тортури, лісоповали, морок і голод, в кліщах мерзлоти. Кажуть, поети живуть для заслання, їм без провини на каторжний крест. Тіле призначене для катування, кожна страфа під цензурний процес. Вибач, вибач за те, що не всі ми герої, дар особливий, левинні серця. Ти ж наче Гектор в оточеній Трої, вірою волю зберіг до кінця. Вельми така була відданість в крутах, самопожертва січовиків. Вся ця незламність, тривка і спокутна, мабуть, від спадщини, від козаків. Пане Степане, уклін тобі, брате, за непоступливий ямб і хорей, і взагалі за писемність строкату, доброго сина отримала мати, пухом земля тобі, наш Прометей. І дозвольте, я перейду на інший жар, бо якось хочеться опановувати щось новеньке. Байка. Індик. Якось незваний, пихатий індик продерся в курник непомітно. Кури принишкли, і півник геть зник, напевно, чкурнув під корита. Здригнувся загал, розгубився, зомлів, Цуцько знепритомнів на чатах. Розбілися гуси, качки і кролі, угледівши диво строкате. А гість розпочав свій вести монолог, яка він значна особистість, що серед пташинних він визнаний Бог, немає йому рівного в світі. Ходив, глотав, як піжон між корей, на півня чіпляв неймовірні образи, мов той по фактурі нікчемний пігмей, ще безліць зливав несусвітних речей. Та вийшов господар із цінних дверей, схопив хвастуна і на дривітню зразу. Отак несподівано зайда сканав, зухвало здолавши чужу огорожу. Якби ж то він телепень наслідки знав, то може б свій гонор індичий урвав. А півник тим часом несушок топтав і пісню щоразу горлав переможну. Висновок, якщо маєш фар індичий, обміркуйся, дурень, тричі. А щоб різнобарвність ваших талантів ще підкреслити, ліричне щось почитаєте? Почитаю. Якось нагадалось мені особливе кохання. І це присвята жінкам бальзаківського віку. Бо між Оноре де Бальзаком і Евеліною Ганською було особливе кохання. І ось я їм присвятив. Можна сказати, що більше епістолярне воно було, так, це кохання. Осіннє кохання. Весна, надвечір'я, альтанка. Все є для кохання і муз. Вона чарівна галичанка, а він геніальний француз. Снується в душі передмова, в руці завмирає рука. І небо принаду медову л'є зваблива з молодика. Навзрид розпорушує тишу нічний солов'їний бальзам. Що є за кохання мудріше, не знає дозрілий Бальзак. Навіщо шукати розраду від серця до серця? Лиш крок, не жди навесні зіркопаду. Весна – то аншлаг для зірок. Звабливе це сяйво й понині, хоча його доля слизька, блата спокуса осіння, взаємна, на жаль, не тривка. А у щось нас... особисте? Особисте є. Хоча воно з ностальгією і з дитячих спогадів. Як смачно пахло в хаті пирогами, я ліз на піч, вкривався кожухом і тихо засинав під приспів мами, під дідусеві чвари із котом.
Та час мина, пішли під стіл онуки, чогось досяг по точному житті, хоча стриблять ще й понині руки, все замале, я більшого хотів, на жаль, очей. Не пригадаю мами, не чую батька тертого слівця, о Боже ж мій, я міг колись устами щодня торкатись рідного лиця. На схилі літ гучніше кличе хата, де перший згук і кроки перший сніг, де молоді та вічні мама і тата, де виріс я, переступив поріг. Олександр Георгійович, а я от таким хочу підхопити ваші вірші. Я благовість почув здалека, з отих праківських горбів. Мені приніс його лелека під християнський переспів. А разом з тим вітання княже і за поруку, і за повіт. Не треба буцімто сутяжить, а поважати себе як слід. От бачите, у вас дуже багато є про церкву, про заповіт. Ви віруюча людина? Я вірю в єдиного Бога, Творця. І це моя, в общем, стержнева така віра веде мене по життю. Ну що ж, нових вам віршів, нових творінь, щоб книжка ця видалась найшвидше, щоб спонсор знайшовся нарешті, і нових творчих вам дякую. На снах. І спека, і гроза, прийняли журно кобзи струни, а по щоці текла сльоза. Останній біль з очей перуна, і зойк як вибух із грудей. І подих, наче в то востаннє, сам князь пірнав, вігнав людей. В сріблясту широчінь почайний. Цю мить тривожну і сумну трощилась і здіймалась віра, мечами пхали Русь струну, хрестом же відновляли крила, не розумів про пращурських, чому така на серці смута. Чи візантійська віра люта, чи вкрай спокуслива, як гріх? Тьмі зникають давно Перун у берег вріс, а я все істину шукаю, іду до храму з храму ліс, а я все істину шукаю, іду до храму з храму. Thank you.
Це була програма «Слобожанщина. Слово» тут, на вулиці Римарській, 7, в студії «Колес ТВ». Ми зустрічалися з почесним громадянином міста Люботина, поетом Олександром Кібальником.